По обіді запорізькі рибоохоронці вирушили вверх проти течії старим річищем Дніпра до Арочного мосту. Саме там зазвичай інспектори фіксують скупчення порушників. Водний маршрут від греблі Дніпрогесу до села Лицогірка – це одна велика зимувальна яма, пояснили рибоохоронці знімальній групі. Два дні тому, 31 жовтня, в останній день перед забороною, на зимувальних ямах Дніпра та Каховського водосховища спостерігалось велике скупчення рибалок на плавзасобах. Зокрема, неподалік тренувальної бази МВС «Динамо» на водній ділянці в 150 квадратних метрів інспектори нарахували 74 човни. Нині водна акваторія була безлюдною. Перших порушників зустріли неподалік затоки під назвою «Солов'їний гай». Двоє рибалили з гумового човна на зимувальній ямі. Доброго дня. Охоронний патруль. Головний державний інспектор Калінічев. А вам відомо, що зараз зимувальні ями? Так, з 1 листопада. От плотини до Лисогорки. Нам сказали возле моста. Ви читаєте взагалі правила? Є правила, є приказ по зимовальним ямам. Він кожен год один і той же. Він не міняється. Кожен год від плотини до Лисогорки. По обоїм руслам Дніпра. Ви ж повинні вивчати правила. Ви ж читаєте правила дорожнього руху, прежде ніж сісти за руль. Правильно? Ну, то же саме тут треба робити. Вас не смутило, що тут звичайно куча лодок, а зараз нікого немає? Смутило, чесно. Смутило. Ми думали, що погода, а не виїхали за дощ. Ну, от в даному випадку це протокол. Під наглядом інспекторів порушники випустили рибу з сіток у воду. Найбільше сьогодні було рибалок, котрі розмістились по берегах Старого Дніпра, поблизу Арочного мосту та у річищі Нового Дніпра. Порушників на плавзасобах під час рейду більше не зустріли. Деякі зміни щодо розташування зимувальних ям цьогоріч стосуються тільки акваторії Каховського водосховища та Балабинської затоки, розповів головний спеціаліст відділу іхтіології та регулювання рибальства Запорізького рибоохоронного патруля Максим Бронзюк. Так, не кожен рік до переліку зимувальних ям потрапляють левкові ями. Цього року вони під забороною. А також дещо зменшені зимувальні ями в акваторії Балабинської затоки в Каховському водосховищі. А саме цього року заборонено ловити в 300-метровій зоні навколо насипної дамби в Балабинській затоці. Тобто інша частина акваторії лишається цього року відкритою. Розмір штрафів за незаконний вилов риби встановлюється в залежності від значущості шкоди для рибного господарства України, зауважив Максим Бронзюк. У разі, якщо рибалка-любитель буде ловити любительськими знаряддями лову, а саме вудкове різних типів на зимувальних ямах, йому може очікувати адміністративну відповідальність. Це означає або попередження, або штраф від 34 до 170 гривень. У разі лову водних біоресурсів як на зимувальних ямах, так і на дозволених ділянках з оборонними знаряддями лову, а саме це драки, сітки, павуки різних модифікацій і так далі, а саме передбачає штраф від 340 до 680 гривень, а також нарахування збитку за кожний незаконно добутий екземпляр, в залежності від виду водних біоресурсів, але незалежно від їх розміру. Для зручності рибалок-любителів на сайті Запорізького рибоохоронного патруля розташована інтерактивна карта з позначенням всіх зимувальних ям та ділянок, на яких рибальство заборонено протягом всього року, зазначив Максим Бронзюк. Заборона вилову риби на зимувальних ямах триватиме до початку весняно-літнього нерестового сезону. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.